В Одесі правоохоронці вилучили у військовослужбовця зброю, яку той хотів використати на майдані. Про це повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Контрактник ВМС замовив для так званої Одеської народної республіки із зони АТО 12 автоматів та гвинтівку. Проте не знав, що перебуває під контролем розвідників. На допиті в СБУ повідомив, що мав привезти весь арсенал до Києва. Злочинця затримано.